Пане Ігоре, от власне про тактику, про те, чому вони пустили ракети до практично польського кордону, потім розвернули їх на 180 градусів. Вже є різні припущення, так, і фахівців, і офіційно речник повітряних сил говорить про те, що таким чином вони намагалися розосередити роботу, так, зменшити її ефективність. Але, ну, зрештою, це країна НАТО, так? І якщо так близько до її кордону пролітає ракета Російської Федерації, ну, це, напевно, змушує поляків якось, ну, не те, щоб панікувати, але все-таки бути настороженими, особливо ще й зважаючи на те, що зараз відбувається на кордоні між Польщею та Білоруссю. Як ви гадаєте, чи має місце певна провокація з боку Російської Федерації, коли вони от в такому діапазоні, в такій близькій відстані пропускають свої ракети і, відповідно, намагаються їх так близько до польського кордону пропускати? Війна йде вже 18 місяців, і тому ворог робить висновки із своїх помилок і удосконалюється, в тому числі і проведення розробці, і проведення реалізації нанесення повітряних ударів по нашим об'єктам. Один із прийомів, який може по підвищенні ефективності такого роду дій, треба міняти маршрути, треба міняти маневри по висоті, по напрямку. І найбільш складний для фахівців протиповітряної оборони є удар, такий зірковий зветься. Якщо на об'єкт з усіх сторін одночасно входять засоби повітряного нападу. Тобто вони можуть йти здалеку, десь там ходити, а потім переходити для ураження об'єкта в один час. Можна таким чином організовувати і здійснювати удари. Тому вони шукають, вони весь час вивчають нашу систему повітряної оборони. Вони застосовують удавані цілі повітряні для того, що вони пускають першу хвилю і проводять розвідку, щоб подивитися, які засоби з яких місць протиповітряної оборони будуть працювати, щоб там, де можна, зробити коригування. Коригування можна робити на крилатих ракетах, які запускаються з повітряних, наприклад, носіїв. І це теж використовується. І тому масоване використання ракет різних типів, балістичних ракет, ракет, по яким у нас є мінімальні спроможності, які як Х-22 старі, але вони надзвукові. І взагалі, скажімо, у нас дійсно почалась формуватися протиракетна оборона з приходом комплексів Patriot, ПАК-3, а також франко-італійських самті, але їх батарейці, їх обмаль. І тому вони не можуть прикрити всі наші об'єкти. І, на жаль, якщо відбуваються удари, як це було за минулу добу, то не виконати завдання по знищенню такого роду цілі з усіх напрямів одночасно дуже важко. До речі, пане Ігоре, я просто хочу, щоб ми це зафіксували, бо дуже багато зараз, зокрема, і так само і псошних дописів, всяких ботів, почало писати з приводу того, зраду розводити з приводу того, що от засоби ППО, які були в нашому регіоні, їх десь вивезли, забрали, і через це в нас була така низька ефективність протиповітряної оборони. Звісно, що судити ефективність протиповітряної оборони може лише протиповітряна оборона, люди, які в ній працюють, які в цьому є компетентними, фаховими, і військові, які теж в цьому розуміються. І тому я хочу, щоб ви пояснили нашій аудиторії, що не треба шукати от власне цю зраду, так, вже трошки забігаю наперед, але треба і також враховувати специфіку атаки і тої тактики, яку ворог застосовує. Чи можете, от, власне, ви спростувати для людей цю іпсошну зараз, яку розганяють інформацію, з приводу того, що начебто не захищені західні регіони, і вся була проблема в тому, що недостатньо, їх і так недостатньо, про це теж говорить протиповітряна оборона, але що основна причина такої, ну, недостатньо хорошої, можливо, так, якби людям хотілося ефективності, це і є тактика ворога. А коли наносились удари на південь нашої країни, Одеса, Рені, Миколаїв, Херсон перед тим декілька днів, люди з західної не казали, що, значить,
вони там атакують. Захід залишався без впливу ворога, і тому не піднімалось питання, що перекинули туди. Там теж, на жаль, тому що принципово я хотів би сказати, по-перше, можливості засобів повітряного нападу перевищують можливості технічних засобів оборони. Жодної держави, такі як Америка, Ізраїль, європейські країни, не мають протиповітряної, протиракетної оборони, які б на 100% могла виконати завдання по прикриттю. Справа в тому, що змінюється нанесення ударів на якісь регіони, частки нашої України, а нанесення ударів по Києву фактично відбувається щодоби. І тому з цієї точки зору, і як ворог вважає, це ж центр прийняття рішень, то потенціал протиповітряної, протиракетної оборони Києва, він вищий. Але прикрити все неможливо в будь-якій державі. У нас дійсно не вистачає на засоби протиракетної, вона тільки формується, всього декілька батарей мають такі протиракетні спроможності, які би можна знищувати ракети «Кінжал», «Іскандер» чи «Х-22», наприклад. Росіяни знають можливості, ну це зрозуміло, навколо Києва. Останні часи вони обходять такими ракетами, маршрути прокладують на інші об'єкти регіону, щоб не приходити через цей район навколо столиці. І таким чином, і по тим ракетам, де, якщо навіть і є протиповітна оборона, але не мають такої можливості, на жаль, повітряні ці цілі досягають мети і наносять ураження нашим об'єктам. Тому принципово треба нам збільшувати кількість засобів зенітно-ракетних протиповітної оборони, а це значить, що спроможності по знищенню аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. І окрема тема протиракетна – це балістичні ракети, які ми з вами перераховували. Для їх знищення потрібні відповідні зенітно-ракетні комплекси. Крім того, я хочу сказати, що протиповітряну оборону важливий дуже компонент є винищувачі. На жаль, у нас поки ще тільки радянські Су-27, Міг-29, які є такими далекобійними руками протиповітряної оборони, які можуть виконувати завдання. Але це старі літаки у росіян, більш сучасне покоління 4.2+, наприклад, літаки, які можуть на більших дальностях знищувати наші літаки. Тому використання чи застосування наших цих літаків дуже проблемно, хоча вони піднімаються, і кожне підняття і виконання завдань для льотчиків – це подвиг. Треба про це пам'ятати. І тому ми і наполягаємо, і просимо наших союзників надати нові можливості, тому що сучасний натівський літак покоління 4+, чи F-16, 18, Gripen, скажімо, Тайфун, ці літаки виконують завдання як винищувача, тобто потенціал збільшують протиповітряної оборони, так і штурмовика. Він універсальний. В цьому сенсі можуть наносити з використанням сучасної натовської авіаційної зброї удари по наземним цілям. І для нас це теж важливо, як під час виконання оборонних дій, які відбуваються у нас на сході нашої держави, так і під час проведення наступальних дій, які проводить сили оборони України на півдні. Пане Ігоре, знаємо з інформації від Офісу Президента, що ці ракети, які сьогодні вночі летіли на Україну, серед них ракети Х-555 та Х-101, які виготовили у квітні. Про що це свідчить? Про те, що росіяни прямо з конвеєра готові випускати ці ракети на українців? І ну, якщо вони будуть використовувати вже свіжо виготовлені ракети, то наскільки швидко вони можуть вичерпати цей свій запас? І взагалі, до чого варто готуватися, що це може означати для українців, того, що не варто розслаблятися і інтенсивність обстрілів зменшуватися не буде? Це буде означати, що вони спроможні і вони це роблять, випуск сучасних ракет, повітряного базування
Х-101, Х-555, а також калібрів. І вони збільшують випуск в місяць там 46 тисяч, а зараз ще більше. Незважаючи на санкції, які були введені, поступають комплектуючі там через другі, треті структури контрабанди, вони займаються. Ну і такі союзники, як Іран, Північна Корея, і, можливо, не зброю, а якісь комплектуючі двійного призначення. І Китай поставляє, і завдяки чому вони продовжують вироблення такого роду зброї. І нам треба знати, що підрахуванням цієї пасивної така позиція, от, значить, колись наступить час, коли закінчиться, не буде такого. Скільки вони будуть із останніх сил намагатися виробляти хоч якусь кількість і будуть намагатися застосовувати. Наш шлях – це шлях підсилення своїх можливостей як протиповітної, так і протиракетної оборони, а також підвищення професійних своїх спроможностей на рівні і високої мотивації для того, щоб знищувати ці їх засоби нападу. А і не тільки тоді, коли вже літять, а то знищувати там іскандери, пускові установки на землі, калібри в морі, застосовувати наші можливості. Стратегічні бомбардувальники, вони знову повернулись в Енгельс. Ми пам'ятаємо, що ми, використовуючи безпілотні апарати реактивні, які переробили, наносили удари, в тому числі по стратегічним літакам на аеродромі Енгельса. Тобто наш шлях – це шлях боротьби, а не пасивного підрахування, що там десь колись все це закінчиться.